Карантин пом'якшується, а заклик «Допоможи медику» продовжує лунати на теренах України. Навантаження на медичних працівників у Дніпрі поки що не зменшується. Навпаки, персоналу деколи доводиться працювати по кілька змін поспіль. Зокрема, на роботу до обласної лікарні імені Мечникова люди їздять з різних населених пунктів області, а міжміський транспорт не працює. Тож лікарі, медсестри, санітарки, технічний персонал об'єднуються за місцем проживання і шукають спільний транспорт. Часто, розповідають медики, не вистачає сил і часу на закупи, а про власну родину ніколи й подумати. Тим часом обласні підприємці мають бажання чимось допомогти госпітальним базам, які приймають хворих на коронавірус. Депутат обласної ради Анатолій Затинацький 15 травня привіз до обласної лікарні фуру з овочами. Жартома їх назвали борщовими наборами. Анатолій Затинацький сам із Жовтих Вод. У його місті госпітальної бази немає. Хворих звідти мають везти або у Кривий Ріг, або у Дніпро. Після спілкування з колегою по раді Сергієм Риженком наважився запропонувати ось таку овочеву поміч. Люди не відмовляються, підтримку та увагу до себе цінують. Вийшла ситуація, коли є определені складності, вони залишаються на роботі довгий час. І Анатолій Ігорович самостійно визвався, щоб допомогти лікарні Мечникова з цими наборами овочів. Ми дуже признательні всім, хто сьогодні допомагає нашим людям, особливо медикам. Ми знаємо, які заробітні плати, і кожен жест, який проявляється зі сторони депутата, підприємця, ми вважаємо, ну, як маленький або великий подарунок. Спасибо. Спасибо. Это вам огромное спасибо. Очень хотим, чтобы наши врачи были здоровы. Мы вас очень любим, уважаем и поддерживаем. Всегда готовы поддержать. Пригодится? Ну, конечно, пригодится. Насколько борщей? Не, намного. Смотрите, сколько. Хватит. Пригодится? Конечно, спасибо. Спасибо вам. Не зойвы, не. Спасибо, что есть такие люди добрые, что дают нам жить.